Навчити школярів самостійно мислити, розрізняти факт і суб'єктивне бачення, не піддаватися на маніпуляції. Сьогодні актуальне завдання для більшості херсонських шкіл. Адже впровадження медіаосвіти в Україні – питання досить актуальне. Аби окреслити виклики, з якими стикаються сучасні бібліотеки, у Херсоні було проведено науково-методичну конференцію для бібліотечних працівників усіх шкіл міста. Саме головне, що ми робимо, це націлене на те, щоб нашим дітям в школі, в освітньому процесі було цікаво, корисно, щоб вони могли користуватися тими новими технологіями і щоб це допомагало їм бути дуже добрими людьми, зростати грамотними, вихованими людьми. Шкільна бібліотека в сучасному інформаційно-освітньому середовищі має виходити на ключові позиції, переконані учасники конференції. Якою вона є сьогодні, якою має бути, та які вимоги до неї висуває сучасна школа, бібліотекарі та заступники з виховної роботи мали змогу побачити під час екскурсії бібліотеками гімназії номер 6, школи номер 30 та лідера із впровадження медіаосвіти школи гуманітарної праці. Ми хотіли б почути, ми б хотіли побачити напрацювання цих двох паралельно структур освітян і бібліотек для того, щоб збагатити власний досвід, для того, щоб мати можливість використовувати в нашій практиці бібліотечній, а вони почувають в освітянській, інноватику, яка є сьогодні, зокрема, в бібліотечній галузі, і Херсонщина добре відомою є в Україні з цього приводу. У роботі конференції взяли участь працівники шкільних і дитячих бібліотек Херсона і Миколаєва. Колеги презентували розробки медіауроків, віртуальні прогулянки та багато іншого. Ви розумієте, що у нас традиційний урок трошки відходить від того, як діти набувають свої знання, і тому ми дуже хотіли, ми серію таких зустрічей провели, роль бібліотеки шкільної в знаннях і вихованні дітей. І сьогодні ми хочемо поговорити трошки про медіаосвіту, про те, як можна долучати дітей в отримання знань, а також в процесі виховання. Ми завжди з задоволенням приїжджаємо до Херсона, до обласної бібліотеки, взагалі до шкіл херсонських, бо тут багатий цікавий дуже досвід з різних питань. І тема сьогоднішня, медіаосвіти в тому числі, дуже цікава тема і для Миколаївщини. Ми також працюємо з цією темою. У нас є програма, розроблена спільно з нашим інститутом дипломної педагогічної освіти. Головним організатором заходу став директор школи гуманітарної праці Артем Кияновський. Він наголосив про завдання сьогоднішнього бібліотекаря, який веде дитину не тільки у світ книг, а й у світ інформації. Коли ми говоримо про медіаграмотності, ми забуваємо про те, що діти не мають навиків роботи і пошуку інформації. І от та програма, яка написана була в школі гуманітарного труда, вона відповідала на один простий вопрос: де в книгі титул, де оглавлення, як знайти інформацію в інтернеті і як перевірити її. Тому що якщо ми зробимо все правильно, то у дітей повинно з'явитися те, над чим працюють всі – критичне мислення.